Продовжимо сьогодні говорити про волонтерство. З України не йдуть поставки через те, що вони знаходяться в окупації. Як розпочати волонтерити, якщо раніше цього не робив? Мені дуже хотілося бути корисною. Де шукати гроші? Звідки це взяти, ти не знаєш, крім як зі свого карману. Вони мають свої домовленості на блокпостах. Ваші побажання українським волонтерам. Разом ми сила. Вітаємо, це Медплюс. Ви дивитесь цикл програм «Життя під час війни» в студії Анна Заклецька та Павло Шилько. Ми продовжимо сьогодні говорити про волонтерство в країні під час війни. І з нами на зв'язку наш черговий гість. І на черзі у нас дівчина, яку багато українців знають як блогерку, діджейку та резидентку Energy Ukraine та Kiss FM. З нами Анастасія. Настя, вітаємо. Доброго дня. Добро. Настя, розкажіть, будь ласка, якою саме ви волонтерською діяльністю займаєтесь під час війни і як це розпочалося? Розпочалося все це з Чернігова, тому що мої батьки з Чернігова і вся там була сім'я. Я шукала, як їх евакуювати на протязі 3 тижнів. Завдяки цьому я роззнайомилася з різними волонтерами, організаціями чернігівськими і поступово почала з ними втягуватися у цю справу, допомагати, чи могла. Почалося все з евакуації. Коли з Чернігова, з-під Чернігова пішли ворожі війська, то вже допомога з евакуації була не потрібна, але мені дуже хотілося бути корисною. І тоді почалася вже допомога саме медикаментами та гуманітаркою, яка йшла з заходу, а також збиралася по Києву. Тобто зараз мої направлення по Чернігову – це саме гуманітарна допомога та допомога з ліками. Гуманітарна допомога кому саме? Літнім людям чи хворим? Розкажіть, будь ласка. Дивіться, я співпрацюю саме в Чернігові із штабом, який займається малозабезпеченими людьми, а також людьми, які дуже сильно постраждали від цієї війни. Люди-переселенці, особливо це переселенці з області, яка була частково окупована, і які зараз приїжджають у Чернігів за прихистком, а також взагалі за засобами виживання. Тобто це малозабезпечені люди. Настю, скажіть, будь ласка, як розпочати волонтерити, якщо раніше цього не робив? Де шукати тих людей, яким потрібна допомога, а найголовніше, де шукати гроші або безпосередньо постачання того, на що є запит від людей, які потребують цієї допомоги? Конкретно в моєму випадку, як це все було, я людина, яка повністю залежна від соціальних мереж, яка живе просто в інтернеті. Тому моїми були Телеграм, Інстаграм, а також Фейсбук, там, де я знаходила людей, яким допомагати і з ким співпрацювати. Де брати на це кошти? Конкретно я, як це роблю, я збираю у своєму інстаграмі, роблю збори по конкретному запиту, а також прописую різні волонтерські організації. Ось. І якщо треба людям знаходити щось, то я дуже сильно рекомендую знаходити волонтерів в тому ж самому Інстаграмі, Фейсбуці, звертатися до них. І вони вже знають, де далі це шукати. Тому що коли ти просто нікого не знаєш, що тебе немає зв'язків, дуже важко. Я з цього починала і виходила, що треба було за свій кошт закупати, тому що людям треба допомагати. Звідки це взяти, ти не знаєш, крім як зі свого карману. І це так важкувато було поначалу. А зараз вже багато зв'язків на Західній Україні, по Києву багато зв'язків. І ми вже допомагаємо не тільки Чернігову, а Буча, Гостомель, Ірпень, Київ, Слов'янськ, Харків, Чернігів. Вже така невеличка команда в мене збита є, хто допомагає. Настю, скажіть, будь ласка, а саме гуманітарна допомога, що саме найбільш до потреби людям, що ви збираєте? Якісь там пакети, які складаються, з чого саме? Взагалі, зараз вже ми робимо так, хто що дасть. Ми все в Києві притримуємо і вже чекаємо конкретних запитів, по запитах відправляємо. Але зазвичай, якщо так на досвіді, дуже потрібен був одяг, особливо тим, хто залишився без домівок. Потрібні були ковдри, бо було ще холодно. Медикаменти дуже сильно потрібні були. Це тиск, серце, діабет, інсулін дуже потрібен був, та астматики. Це дуже рідкісні ліки, які дуже важко знаходити. Особливо багато було в Чернігові у мене інсультників,
яким просто не було медикаментів, і ми шукали по всій Україні, замовляли і відправляли туди. Настю, наостанок, ваші побажання українським волонтерам з власного досвіду? Я бажаю терпіння, тому що люди є різні, як ті, хто прохає по допомогу, а так і ті, хто допомагає. Тому треба вміти комуніціювати, і я бажаю терпіння, здоров'я, а також міцних нервів. І дуже великого бажання допомагати людям, бо разом ми сила тільки так. Тільки разом все зможемо. Дякуємо дуже. Скажіть, будь ласка, всі, хто почули назву свого міста у вашій попередній репліці, можуть звертатись до вас по допомогу, подавати заявки? Так, нехай пишуть мені в інстаграмі. Я намагаюся опрацьовувати і допомогти кожному по запиту у силу своїх можливостей. Але завжди намагаюся. Дякуємо дуже, Настя. Зберігайте себе, бережіть Україну. Дійсно, разом сила. Нагадуємо, що з нами на зв'язку була волонтерка Анастасія, яка відома більше в Україні як блогерка, діджейка, резидентка Energy Ukraine. Це канал Медплюс. Перекличка. Ми продовжуємо спілкуватись з українцями, які допомагають. В зв'язку з цим з нами на зв'язку українка Анна, яка виїхала до Польщі, але має досвід дистрибуції, можна сказати, медичних препаратів до окупованої нині Нової Каховки, що в Херсонській області в Україні. Анно, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Давайте розпочнемо з того, де саме застала вас війна? Ми були вдома, мирно собі спали, отримали повідомлення про те, що почалась війна в Україні. Дома це де? Київська область, село Свято-Петрівське. Після початку війни, як саме і до якої волонтерської діяльності ви вирішили долучитися? Ну, все вийшло випадково. До мене звернулися мої знайомі з міста Каховки та Нової Каховки. Я народилася в місті Таврійську, це поряд. Звернулися у зв'язку з тим, що в них зовсім відсутні медичні препарати. З України не йдуть поставки через те, що вони знаходяться в окупації. Мені знайомі скинули список препаратів, які необхідно придбати. Але є певні проблеми того, що я знаходжуся в Польщі, і тут більшість препаратів рецептурні. І як ви впораєтесь з тим питанням? Тобто, ну, яким чином? Я знаю, що в Польщі це дійсно велика проблема. Та кількість препаратів, яка в нас спокійно приходиш до аптеці і покупаєш, там все рецептурно. Яким чином ви впораєтесь з цією проблемою та надсилаєте ліки, розкажіть, будь ласка. Наші польські друзі, навіть українці, які знаходяться в Польщі, ми збираємо ті препарати, які тут не за рецептом, відправляємо до України волонтерськими перевозеннями до Києва. В Києві збираються все в одному місці. Потім є наші знайомі волонтери, які везуть це до Миколаєва. А вже з Миколаєва волонтери з Каховки забирають і перевозять до себе додому. Скажіть, будь ласка, така логістика. Дякуємо дуже. Хочеться одразу тоді спитати, раз же про логістику згадали, які особливі нюанси передачі медичних препаратів та будь-якої гуманітарної допомоги саме на окуповані території? Якісь особливі труднощі, щось, що особливо потрібно врахувати та завжди мати на увазі? Труднощі є через те, що всі вантажі перевіряються на блокпостах. Наші хлопці довозять лише до Миколаєва. Ті хлопці, що забирають з Миколаєва до Каховки, вони мають свої домовленості на блокпостах. Хлопці кажуть, що за цигарки, хтось за іншу якусь продукцію домовляється, щоб пропустити гуманітарний вантаж. Аню, скажіть, будь ласка, якщо так врахувати, що більшість препаратів у Польщі відпускаються за рецептами, яким взагалі чином можна здійснювати масштабну гуманітарну медичну допомогу в Україні? Тобто це потрібно, щоб робили саме медичні заклади? Чи потрібно звертатись кудись до лікарів, щоб вони виписували рецепти? Що законно? І яким чином це можна теж здійснювати, щоб не порушувати закони, тим не менше постачати медикаменти? Щоб постачати медикаменти особливого призначення, так, такі як гормони, кардіологічні препарати, вони всі тут за рецептом, повинне бути призначення лікаря, так мовити, рецепт. Рецепт має бути перекладений англійською та латинською. На документі має стояти печатка і підпис відповідальної особи.
Але не всі аптеки в Польщі на це погоджуються. Деякі погоджуються і приймають такі документи. Насправді... Тобто ви вже виробили певну якусь таку базу, да, аптек, з якими ви співпрацюєте, щоб ну, брати ці препарати та пересилати в Україну, так? Не базу, просто потреби дуже великі. Ага. Об'єми дуже великі. Аптеки не наважуються такими об'ємами продавати. Це просто в деяких аптеках збирається та кількість, яку вони можуть продати. Насправді, по тому списку, що запросила лікарня, всього немає. Всіх препаратів купити немає такої можливості, але більшість можна придбати в Україні. А скажіть, тому будь ласка, спільно... ці логістичні вантажі, вони як працюють у вас? Тобто це щоденно, так? Тобто ви збираєте щось там в Польщі і щоденно, як ви розказали спочатку, за цією такою цепочкою воно ну, дістається до України, так? Чи раз на тиждень? Як це працює? Ні, збирається, як тільки збирається замовлення, ага. Максимальна кількість. Хлопці, наші волонтери, які возять не лише медикаменти, вони возять їжу, дитяче харчування. Вони кажуть, що йде машина, ми можемо покласти свій вантаж до них в машину, і вони привозять це в Київ. Ясно. Ну що ж, схоже, що Польща не найлегша держава, з якої можна постачати медичні препарати до України. Ну тому в мене є питання. Тоді, Ані, ви вже в Польщі, я так розумію, не перший день. Що ви можете порадити для тих, хто в Польщу щойно приїхав і стикається з такою проблемою, що не можна купити прості препарати, бо вони навіть не думали і в Києві, там в Україні перед виїздом і навіть ну, не шукали і не купили. Як їм поводити себе, що їм робити, щоб прості, от, найлегші в доступі для нас в Україні препарати купити в Польщі? Яка ваша порада буде? Перше, що треба зробити, якщо є ПЕСЕЛЬ, це реєстраційний номер у Польщі, одразу йти в найближчу лікарню, тут вона називається хоспітал, ви приходите, реєструєтесь і записуєтесь на прийом до лікаря. Є пункти швидкої медичної допомоги, приходите туди, кажете лікарю, що вам треба допомога, і вони без проблем виписують вам рецепт. Mm. Ну, тобто, в принципі, це все протягом дня можна спокійно вирішити, записатися так, на облік. Так. І... А, ну, то, достатньо тоді оперативно, так. Дякуємо дуже, Аня. Тримаємося. Мілого дня. Дякуємо навзаєм. Нагадаємо, що з нами на зв'язку Аня, українка, яка півтора місяці вже перебуває вимушено в Польщі, але допомагає як волонтер українцям отримувати медичні препарати, зокрема на окупованій нині території Нової Каховки у Херсонській області. Ви дивитесь програму «Життя під час війни» на каналі Мед Плюс. Підписуйтесь на наш канал. Це канал Мед Плюс, перекличка. І ми продовжуємо разом із нашим черговим щодо позитивних новин Василем Логаєм, який знаходиться у Львові. Василь, привіт! Привіт-привіт! Всім вітанечко зі Львова. Ну, якщо чесно, то я тут поруч зі Львовом, але дуже-дуже близько. Ну що, як твій настрій? Розкажи, будь ласка, чим сьогодні живе Львів і які позитивні новини ти сьогодні нам розкажеш? Адже психологи радять обов'язково, особливо у важкі часи, перемикатись. Це сприяє зціленню та становленню стабільного психологічного стану. Незважаючи на... приголомшливі події, що кояться зараз по всій нашій країні, Львівщина не виключення, ми всі це, звичайно, переживаємо, але я погоджуюсь з тим, що треба знаходити щось і позитивне так само, і у новинній стрічці такого позитивного для нас, українців, чимало. Ну, почнемо з того, що якщо ви навіть абсолютно не слідкуєте за новинами, будь-якого дня можете сміливо говорити, а у Чорнобаївці наші знову розбили рашистів. Головне, не кажіть вкотре. Бо поки ви кажете, що це сталося в 19-те, цілком ймовірно, що їх там знищують вже в 20-й раз. Інша новина з Запорєбрика. Вона так само мене потішила. Точніше, це три новини, але я вважаю, що це одна. На стадіоні Якутська демонтували жовто-сині трибуни. На жительку Пскова поліцейські оформили протокол через синьо-жовтий паркан біля її будинку. І мешканця Москви оштрафували за кросівки жовто-блакитного кольору. Висновок: росіяни панічно бояться кольорів українського прапора і недаремно бояться, бо скоро все точно буде Україна. Ще одна новина. Наголошую, що це не жарт.
Це новина, абсолютно точно, можете це перевірити, загугліть. Задумайтесь просто. У парку дикої природи в Баварії російському кабану Путіну, так його звали, дали нове ім'я, аби не ображати тваринку. Представник парку Едвард Мікіш заявив, жодна свиня не заслуговує на ім'я нелюдського виродка. Це пряма мова, це не я. От. Ну і наостанок скажу так. Справжній українець може вічно дивитися на три речі. Як під воду йде руський корабель, як горять військові склади у Белгороді та нафтобази у Брянську, і як тяжко працюють російські пропагандисти, переконуючи весь світ, що всього цього не відбувається. А на цьому я з вами прощаюся і бажаю усім нам побільше позитивних новин. Дякуємо дуже тобі, Вася. Навзаєм бажаю побільше позитивних новин, побільше нам приємних приводів за зустрічей, не лише онлайн. Гарного тобі дня. Давайте зафіксуємо цю обіцянку. Нагадаю, з нами на зв'язку наш черговий щодо позитивних новин Василь Логай. Дякуємо за ці щирі усмішки та сміх. Такою була перекличка на Медплюс сьогодні. Сьогодні ми спілкувалися з українцями, що допомагають. Допомагають з різних країн, різними способами, але всі працюють на одне. На перемогу України, на здоров'я України, на щасливе майбуття України та українців. Підписуйтесь на Медплюс, тут багато важливої, актуальної інформації, яку дуже варто знати за будь-яких обставин, а особливо під час воєнного стану. З вами була Анна Заклецька та Павло Шилько. До зустрічі!